Ми вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь програму «Акценти тижня» зі Степаном Барною. Вітаю вас, Степане Степановичу. Добрий вечір. Добрий вечір, країна. Отож, давайте розпочнемо із питання, яке сьогодні найбільше хвилює, звичайно, кожного жителя нашої області. Це, безумовно, заробітні плати. Так? Кожен хоче заробляти більше і очікує, коли будуть піднімати заробітні плати в черговий раз. Зараз ми область, одна із областей, які мають не найбільше далеко зарплати в країні. Так? Як ви бачите вирішення цього питання? Чи маємо, можливо, хоч якийсь мінімальний прогрес? Перед тим, як підняти цю тематику, треба розуміти, що ще рік тому, пам'ятаєте, яка була істерія багатьох суб'єктів господарювання, підприємців, що піднімати заробітну плату, мінімальну заробітну плату до 3200 неможливо. І це серйозно вплине на підприємства, на робочі місця, підприємства позакриваються. В результаті ми сьогодні отримали зовсім іншу ситуацію. Ми навпаки отримали збільшення кількості суб'єктів господарювання. Більше 7 тисяч створених робочих місць тільки за останніх 5,5 місяців є свідченням того, що в області динаміка пішла по створенню і робочих місць, і реєстрації суб'єктів господарювання в області. А з іншої сторони, ми розуміємо, що в багатьох обставинах в Тернопільській області, на жаль, немає потужних підприємств, котрі можуть давати велику заробітну плату. Таких, наприклад, як в інших областях. Це в першу чергу металургія, атомні електростанції, потужні підприємства переробці, котрі піднімають показники середньої заробітної плати в розрізі інших областей. І знову ж таки великий масив державних службовців, чітко прив'язані, котрі працюють в області, чітко прив'язані до відповідної мінімальної заробітної плати по державі і середньої заробітної плати державного службовця в Україні. В цьому є логіка, бо вчителі, медики, державні службовці, представники органів місцевого самоврядування, правоохоронці, військовослужбовці, вони виключно отримують заробітну плату в категорії середньої заробітної плати державних службовців по Україні. Тому треба розуміти, що над цим треба працювати. А з іншої сьогодні ситуації ми маємо добрі приклади, коли підприємства, от, наприклад, я позавчора був підприємство «Товариство Україна», Олег Петрович Крижевачук очолює це підприємство вже багато років, і він сьогодні демонструє позитивну динаміку. От, наприклад, для цього підприємства демонструється, що середня заробітна плата по області може бути, наприклад, десь в межах 5349 гривень, до речі, а стартували ми з 2400 в 2015 році, в квітні місяці, а сьогодні по підприємству Крижевачука, підприємство «Україна», середня заробітна плата 8 тисяч. Якщо я вам скажу, що доярка може отримувати заробітну плату на місяць 15 тисяч гривень, а механізатор встановив абсолютний рекорд заробітної плати в травні місяці по цьому підприємству і отримав заробітну плату 68 тисяч гривень. Це є показники, коли є бажання підприємства зберегти людей, цінувати і, відповідно, оплачувати працю цих людей. Але, на жаль, нас таких підприємств небагато. На жаль, багато аграріїв жаліються на те, що законодавство постійно змінюється не в їх користь. Тобто важко вони будуть жаліти себе з перестанку. В них робота така, щоб жалітися. Так само, як жалілися і мене пікетували підприємства, підприємці, котрі вимагали в мене скасувати штрафи на 300 тисяч гривень. Ви пам'ятаєте ці пікети під обласною державною адміністрацією? При тому всьому, що чітко з моєї позиції голови адміністрації 2 роки повного ліберального ставлення до бізнесу. Такої підтримки бізнес не отримував, мабуть, останніх років 25, як отримав за головування головою обласної адміністрації Барна і моєї команди, бо я чітко розумію, що сьогодні основа економіки області – це створені робочі місця і підприємства зареєстровані. І свідченням цьому є створені і залучені інвестиції через японські, німецькі, польські, бельгійські інвестиції. Одним з успішних прикладів є реєстрація підприємства і створення підприємства на базі Чорткова «Сумітомо Електрик», де буде працювати під 3 тисячі людей. Це розширення потужності «Себортнеце», де працює вже під 4 тисячі людей. Це говорить про те, що сьогодні, якщо ти йдеш на зустріч бізнесу, він цілком спокійно може акліматизуватися і
поетапно піднімати цю заробітну плату. Але треба розуміти, що і бізнес має ставитися відповідально до людей. Бо якщо ми останній рік часу практично ввели мораторій на перевірки підприємств, то в багатьох обставинах це породилося серйозні зловживання. І якщо ми тільки за рахунок державного бюджету здійснюємо капітальні вкладення в економіку області, будівництво, в розвиток інфраструктури на більше як 2 мільярда гривень, а в той час середня заробітна плата мало що піднялася для будівельників, які це роблять, то це логічне питання. Хлопці, а кого ви дурите? Тому, коли ми сьогодні ставимо питання залучення підрядників до виконання робіт за державні кошти, за кошти місцевих бюджетів, перше, що ми ставимо, це реєстрація. А друге питання, яка середня заробітна плата? Чому? Тому що, знову ж таки, від середньої заробітної плати відраховані податки, знову ж таки, йдуть в бюджет області. І над цим ми маємо працювати разом. І тому, коли ми сьогодні говоримо про темпи зростання заробітної плати, ми маємо розуміти, що сьогодні в нас вперше подолався стереотип в області, що ми можемо мати останнє місце по Україні. І якщо ми аналізуємо показники по Україні середньої заробітної плати 6840 гривень, то Тернопільська область сьогодні вже має 5349 гривень. А Чернівецька, з якою ми конкурували довший час, отримала вже середню заробітну плату 5284 гривень. Тобто ми піднялися на одну позицію до гри. Плюс, там умовно кажучи, 150-200 гривень. Але це за рахунок чого відбувається? За рахунок того, знову ж таки, соціально відповідального бізнесу, котрий усвідомлює, що йому не треба сьогодні носити мзду, а і думати, як сплатити податки або як надурити державу. А треба працювати просто легально, і ніхто тебе чіпати не буде. Тому наша політика – це політика відкритості влади для бізнесу. Кожному підприємцю, котрий буде працювати на території області і буде зареєстрованим в області легально, ми будемо сприяти і допомагати, а тому, хто буде намагатися надурити людей, надурити державу, будемо жорстко карати. І прикладом цього, наприклад, є те, що сьогодні буквально на протязі останнього місяця прийшла в Тернопільську область і зареєструвалася турецька компанія, яка буде будувати дороги, вже почала верніше будувати дороги в Тернопільській області. Це говорить про те, що тут можна працювати. І тільки ті будуть працювати, котрі хочуть легально працювати. От ви буквально заговорили за дороги. Ми знаємо, що цього року у нас великі плани на будівництво, ремонт, точніше, доріг. Так, що у нас зараз проводиться, які роботи, на яких ділянках? Зараз багато робіт проводиться. В розрізі це кілька аспектів я хотів охопити. Перший аспект – це почнемо з місцевих доріг. Майже 230-250 мільйонів гривень сьогодні органами місцевого самоврядування передбачено на ремонт місцевих доріг. Це серйозні кошти, котрі сьогодні вливаються саме органами місцевого самоврядування. Немає жодної територіальної громади в області, котра не передбачила ці кошти в місцевому бюджеті і не спрямувала на ремонт доріг. Друге, це те, що ми робимо за рахунок коштів державного бюджету. Правда, невелика сума коштів сьогодні спрямована на підтримку, скажімо так, це не ремонт, а підтримка місцевих доріг з державного бюджету, це біля 40 мільйонів гривень. І третє джерело – це джерело фінансування якраз державних і магістральних доріг на території області. Пріоритетом було це здійснення так званого ямкового ремонту на дорогах державного значення, на якій ми вже фактично завершили, і ми можемо спокійно сказати, що у нас криві дороги, погані дороги, але принаймні вони без ям. Ну, це я говорю про магістральні дороги Тернопіль-Франківськ, Тернопіль-Чернівці, Тернопіль-Хмельницький, Тернопіль-Львів і Тернопіль-Рівне. Але з іншої сторони, ми маємо розуміти, що без хорошої основи дороги, котрі були збудовані в 60-70, початку 70-х роках, витримати не можуть. А отже, вони потребують капітального будівництва. Саме тому ми почали будівництво дороги М-19, це Тернопіль-Дубно, Тернопіль-Рівне. І станом на сьогоднішній момент перших 22 кілометри дороги Тернопіль-Збар вже зроблені. Ми вже закладаємо так званий третій шар ШМА,
І я сподіваюся, що на днях ми будемо свідками вже і розмітки, і зробленої якісної новітньої дороги, яка справді покаже, що ми можемо в Тернопільській області будувати і якісні дороги, і це можуть зробити тернопільські підрядники, котрі, знову ж таки, сплатять податки в Тернопільській області, знову ж таки, залучать до роботи тернополян на роботу. Це буде успіхом. Бо таких доріг в Тернопільській області ніхто не робив. І для мене, знову ж таки, принциповим лишається питання і надалі продовжити будівництво цієї дороги за рахунок коштів митного перевиконання, так званих кредитних коштів Європейського Союзу, які ми отримуємо в еквіваленті десь приблизно 160 мільйонів гривень. І знову ж таки, на них ми маємо знайти співфінансування з місцевих бюджетів обласного. Майже 16 мільйонів гривень, над чим ми зараз працюємо. І в цьому році, сподіваюся, що цю дорогу, принаймні, до Вищівця, Кременця, ми завершимо. І це буде також проривом. На попередньому засіданні Кабінету міністрів і сьогодні на сесії Верховної Ради приймаються зміни до державного бюджету. Ми маємо отримати ще 280 мільйонів гривень на дорогу Тернопіль-Н-02, це Тернопіль-Львів. І ми будемо, думаю, до кінця вересня з'єднаємо дорогу львів'яни і тернополяни між Тернополем і Львовом. І будемо вже їхати якісною, хорошою європейською дорогою. Степане Степановичу, от відколи ви працюєте головою адміністрації, так дороги робилися і до того, десь, можливо, частково, так? І за каденції ваших попередників також дороги робилися. Чи відомі вам випадки, коли, скажімо, за неякісний ремонт доріг підрядників притягували до відповідальності так, як це повинно бути? Була спроба притягнути підрядники, але в даному випадку надурити державу у зв'язку з Кременецькою об'їзною. Це справа ремонту 2012 року, коли луцька фірма виконала роботи на суму 12,5 мільйонів гривень ремонту об'їзної дороги і виставила рахунок служби автомобільних доріг, а потім вже і судовий позов на суму майже 32,5 мільйона гривень. І ми вже судилися на всіх рівнях. І дякувати Богу, в Києві ми відбилися. Але ми програли Тернопільський, Львівський суди. Це свідчення було того, що суди сьогодні борються не за інтереси держави, а за інтереси комерційних структур. А тепер мені покажіть, де та об'їзна, яку робили у 2012 році. Сьогодні перед підрядниками поставлені інші вимоги. Підрядник сьогодні не тільки мотивований тим, що він заробляє гроші, а він мотивований тим, що він забезпечує гарантію державі на виконання робіт мінімум на 5 років. Раз. Два. Він мінімум 5 років отримає гарантоване обслуговування. Тобто підприємство «Технобудцентр», яке зробить дорогу Тернопіль-Дубно, Тернопіль-Кременець, воно не тільки зробить, а воно ще буде обслуговувати. І тоді питання в нас немає в державі. Де взяти на обслуговування дороги, на ремонт дороги кошти? Бо це кошти будуть знову ж таки підрядника. І там, де є зауваження, наприклад, я бачу в одному інтернет-виданні, я також це чітко відслідковую, що є дефекти по будівництву минулорічних доріг. Є такі дефекти, це правда, бо дорога розширяється. Якщо раніше дорога була в межах 8 метрів, а ми розширяємо її до 9 метрів, то очевидно, що основа була на метр слабшою. Саме тому нам доводиться сьогодні працювати в іншому напрямку. Працювати з підрядниками і заставляти їх сьогодні усувати дефекти за свій рахунок. І вам гарантую, що за ті дефекти по дорогах, котрі були зроблені, капітальні дороги, котрі були зроблені в минулому році, жодної копійки з державного бюджету туди не піде. Це будуть виключно кошти підрядників, котрі там здійснювали ці роботи. І третій момент – це, знову ж таки, що дороги є там, не де їх будують, а де їх бережуть. Скажіть, будь ласка, як можна берегти дороги, коли виїжджає фура, яка важить 40-50 тонн? Хто має за цим слідкувати? За цим має слідкувати, з однієї сторони, органи місцевого самоврядування, бо дороги вони мають берегти, бо переважно в більшості це сьогодні кар'єри і агропромислові підприємства. А з іншої сторони, це має займатися патрульна поліція і трансбезпека. Люди можуть лише повідомляти правоохоронні органи. А люди мають повідомляти, це мають контролювати громадські організації, це мають здійснювати контроль
правоохоронні органи і всі разом працювати над тим, щоб не допустити перевантаження на дорогах області. Хочу відзначити, що зараз на цей момент на території області працює два мобільних комплекси зважування. Вже таки зафіксовано і оштрафовано приблизно 100 транспортних одиниць на загальну суму більше 1 мільйона гривень в частині перевантаження цих транспортних одиниць більше, ніж передбачено нормативами доріг. Ну, знаємо, що в нас на Тернопільщині є спеціальні так ваги, які, скажімо, зважують. Це два вагових комплекси. Так, так. Але ж є і порушники, які намагаються десь об'їхати. Цього року ми фіксували. Треба розуміти, що таких випадків буде безконечно. Тобто люди їздять, по-перше, самі думають, як зекономити. Знаєте, всі кричать, дай нам дороги. Але ніхто не задумується тоді, коли перевантажує машину, фуру, там, на 10, на 20, на 30 тонн. Бо думає, як би зекономити на пальному або на ходці. І такі речі мають місце. Знову ж таки, це питання відповідальності бізнесу і органу місцевого самоврядування, який уважно має за цим слідкувати. Не може барна всюди сидіти і все бачити. Якщо це не хоче бачити органи місцевого самоврядування, якщо це не бачать громадські активісти на місцях. Степане Степановичу, довгоочікуваний ремонт дороги, якщо не помиляюся, Хоростець-Конюхи-Потік, якого люди вже дійсно чекали дуже багато років, молилися на цю дорогу. Нарешті триває ремонт. Коли ви плануєте його завершити? Його завершують до кінця цього тижня, як я обіцяв, бо ж десь була прив'язка, мовляв, відсвяткуємо в Конюхах сторіччя бою січових стрільців, і техніка втече. Як ви бачите, техніка далі працює. Ми поставили собі за мету зробити якісну дорогу. І ми разом, я сподіваюся, з вами будемо мати можливість на наступному тижні в обов'язковому порядку відвідати хід будівництва, завершення, верніше, будівництва цієї дороги. Це для мене також справа принципу. На будівництво цієї дороги ми спрямували біля, якщо не помиляюся, 9 мільйонів гривень. І якщо ми вже будуємо дороги в селах, а це не поодинокі випадки, таких випадків вже дуже багато є. Це говорить про те, що економіка країни справді стає на ноги. Але вона може стати на ноги остаточно тоді, коли ми будемо відповідально ставитися разом до тих доріг, котрі ми зробили, і до того, щоб вкладати ці кошти в будівництво доріг. Зрозуміло. Степане Степановичу, не можу не запитати вас за таку конфліктну ситуацію, яка є у нас в області. До вас неодноразово на прийоми і просто до вас до приймальної приходять люди, колишні працівники радгоспу Тернопільський, які наполягають, щоб їм виділили земельні ділянки у Кутківці і Пронятині, оскільки люди кажуть, що це землі, які колись належали радгоспу, на які вони пропрацювали 10, 20, 30, 40 років і так далі, хто скільки. От люди вважають, що земля має бути їхня, але вони не можуть добитися того, щоб цю землю їм віддали. Приходять до вас з цим запитанням, що їм робити, що ви порадите? Люди ходять 25 років. 25 років. Перша проблема. Треба розуміти, що вперше, що вони досягнули? Що тільки за роботи моєї команди, нарешті матеріали будуть передані в правоохоронні органи, з правоохоронних органів в суди. Всі говорили, балакали. А ми нарешті довели ці справи до судів. Друга позиція. Всі пропозиції, котрі стосувалися їхньої ініціативи, по питанню виділення земельних ділянок, голова Тернопільської адміністрації Барна підтримав. Всі до одного. Всі звернення, всі нормативні акти, всі підготовлені ними і зініційовані доручення, тобто у межах компетенції обласної державної адміністрації ми виконали взяті зобов'язання 100%. Я спокійний в цьому. Дивіться, що говорять люди, що наразі ТНЕУ відмовилося на їх користь від земельної ділянки, і тепер все рішення за Міністерством освіти. Так. І вони просять в адміністрації, щоб адміністрація поцікавилася. Ми звернулися до Міністерства освіти вже вдруге. На жаль, по першому листу ми не отримали ще відповіді, і на початку цього тижня ми вдруге звернулися до Міністерства освіти, щоб повторно повернутися до розгляду даного питання. На жаль, це питання також є в межах компетенції не обласної державної адміністрації. І ми просимо Міністерство посприяти вирішенню цього питання. Але треба розуміти, що Небарна обдурював людей в 90-х роках.
На жаль, люди самі повелися на, перепрошую, в лапках розводи, брехню і захмарні доходи. І за це потерпіли. Сьогодні наше завдання як органів державної влади – забезпечити чітко в межах компетенції і правовому полі вирішення цього питання. Знову ж таки, треба, щоб і вимоги людей були обґрунтовані, а з іншої сторони, треба розуміти, що я, як голова адміністрації, відповідаю за законність забезпечення відповідних рішень. Тому в мене особисто жодних питань до того, щоб підтримати цих людей, немає. Я не обробляю цю землю, жоден посадовець не обробляє цю землю, ми не отримуємо доходів з цієї землі, і люди мають розуміти, що в цьому випадку вони мають також керуватися нормами закону. Бо завтра не буде Барне, а буде хтось другий на цій посаді. І прийдуть інші хлопці, рейдери так звані, і вони можуть розвернути колесо в другу сторону. Якщо сьогодні ми зробимо незаконні дії, завтра це буде підставою для того, щоб розвернути і повернути землю назад. Отже, наразі їм потрібно вирішити питання, яке зараз затримується десь на рівні міністерства. Значить, наразі матеріали, як я обіцяв, передані, будуть передані на до кінця цього тижня, мають бути передані до суду по кримінальній справі початку 90-х років, увага, по факту порушення законності про передачу землі в 90-х роках, 93-94 рік. Зрозуміло. Степане Степановичу, десь ви вже зачіпали тему аграрну, так? Ви говорили про те, що побували в гостях у аграрії. Розкажіть про жнива. Зараз саме так розпочалися жнива. Чи очікуємо ми цього року хорошого урожаю на Тернопільщині? Ну, по-перше, ми завжди очікуємо хороший результат і хороший врожай. Тернопільщина є унікальна з точки зору кліматичних умов, особливо сьогоднішніх, для зернових, кукурудзи. В нас можуть аграрії збирати зернових 90 центнерів з гектара, а кукурудзи 110 – це вже європейські стандарти врожайності зернових. І ми маємо чим, насправді, хвалитися в цьому напрямку. Ми маємо високотехнологічні цикли переробки зерна, ми маємо сучасне обладнання в підприємствах області, котрі збирають зернові. Але одночасно ми маємо розуміти, що без повної підтримки аграрного сектора, без того, щоб їм ніхто не заважав зібрати зерно, ми не отримуємо такого. Але якщо до моїх прогнозів, якщо дасть Бог доброї погоди, відсутності буровіїв, градів і так далі, дощів, я думаю, що ми вийдемо на рекордний врожай в цьому році. Хочу відзначити, що для цього передумови є. Ми були на підприємствах. Я був на двох підприємствах протягом цього тижня, як зазначав, згадував підприємство «Україна» і «Колос-2» в Теребовлянщині. І там добрі показники. Початок, в основному, жнива вже почнуться в наступного тижня на окремих підприємствах. Наприклад, збір ріпаку почався вже на цьому тижні. Десь до кінця липня ми можемо вже прогнозувати попередні показники на порівняно з наступним роком. Але я, дасть Божою поміччю, я вірю в те, що цей рік буде надзвичайно продуктивним. Ну, дай Боже. Головне, щоб був мир в нашій країні. І, власне, перейдемо і до цього питання. От нещодавно по всій Україні провели командно-штабні навчання територіальної оборони, оскільки всі ми в очікуванні, чим же закінчиться навчання Росії «Захід-2017», яке планується на кінець серпня, початок вересня. І, власне, в Чортківському районі також проходила фактично підготовка до того, щоб люди могли захистити свій край. Ви безпосередньо були на Чортківському литовищі, бачили, як тренуються. Що можете сказати, чи готова Тернопільщина постояти за себе? Ну, давайте розуміти кілька завдань. Тобто, які завдання ставляться перед загонами територіальної оборони? Перед загонами територіальної оборони ставляться завдання захисту території перебування загону. На території області, Тернопільської області діє 18 загонів. Голова обласної державної адміністрації очолює загін територіальної оборони області. Голова міста Тернопіль очолює загін територіальної оборони міста Тернополя, а голова районної адміністрації в районі.
Такі загони територіальної оборони складаються від 250 до 300 осіб кожен. В нас високий рівень укомплектованості цих загонів територіальної оборони. Правовою підставою для функціонування цих загонів територіальної оборони, по-перше, є указ президента і наказ Міністерства оборони. З якою метою це робиться? У багатьох країнах Європи і світу така практика загальної мобілізації давно відпрацьована. Такі країни, як Латвія, Литва, Естонія, в них все доросле населення, чоловічої статі, є записано в загони територіальної оборони. Те саме стосується Швейцарії, а в Ізраїлі навіть жінки, чоловіки і жінки в загонах територіальної оборони. Цей жінки. Досвід ми приймаємо з цих країн. Для чого ми це робимо? Для того, щоб розуміти, що в випадку прямої агресії першим на захист мають стати військові частини Збройних сил України. В той час, коли будуть виведені військові частини з території мирного регіону, умовно кажучи, до охорони порядку, боротьби з диверсійними групами, які спрямовані на повалення існуючої влади, з диверсійно-розвідувальних угруповань ворога, здійснюють боротьбу якраз загони територіальної оборони області. Отакі функції ставляться. Тому це не означає, що ми сьогодні ставимо перед загонами територіальної оборони завдання, що ми зараз вас привели до присяги, а завтра забрали на передову. Ні, це не їхня функція. Ці загони, які залишаються на місці. Вони залишаються однозначно на місці. Так. Тому вони не будуть захищати з Божою поміччю області. Вони будуть захищати порядок на території області. А країну сьогодні захищати мають Збройні Сили України. І так дійсно, сьогодні Україна переживає складний момент. І з однієї сторони агресія на сході України з боку Російської Федерації в Донецькій, Луганській областях. І війна, очевидно, ми про це говоримо. А з іншої сторони, ми маємо досвід так званих навчань Російської Федерації, коли в один момент завели в 2008 році на Кубані, Краснодарський край, завели військові частини, так би мовити, для навчань. А в результаті передислокували дві дивізії, які потім перейшли російсько-грузинський кордон і здійснили агресію в Грузію. Та сама ситуація в нас у зв'язку з потенційними навчаннями Російської Федерації у Білорусі. Так званий «Запад-2017». По наших підрахунках військових стратегів, що ця передислокація може призвести до провокацій, в кращому випадку, а в гіршому випадку до агресії. Відповідно, всі збройні формування на території області і загони територіальної оборони приводяться до бойової готовності. На жаль, країна сьогодні приречена бути завжди готовою давати відсіч. Загони територіальної оборони дають можливість нам мобілізувати людей до захисту області і до можливості боротьби з потенційними диверсійними групами на території області. Хочу відзначити, що в цьому напрямку ми працювали і в минулому році. Ці командно-штабні навчання загонів територіальної оборони, які відбулися в Чорткові, будуть мати продовження в інших районах області в таких масштабах. Але з іншої сторони, ми також плануємо проведення трьохденних зборів всіх загонів територіальної оборони, 18 загонів, в одному з районів області з метою координації і злагодження діяльності цих загонів територіальної оборони. І це буде робитися за рахунок коштів місцевого бюджету, за рахунок спонсорів і людей, котрі хочуть бачити нашу армію обороноздатною, а країну сильною. Зрозуміло, що в багатьох обставинах це робиться для того, щоб показати ключовий момент, що ми завжди готові захищати свою землю. Дякую вам. На жаль, час нашої розмови вичерпано. Ну, будемо сподіватися, що все-таки в нашій країні буде мир і що незабаром мир настане і на Сході. Наша країна буде вільна від агресора, від окупанта. Дякую вам за те, що звертали до нашої студії. Нагадую, це була програма «Акценти тижня» зі Степаном Барною. Дякую усім, хто був з нами. На все добре.